Боротися з собаками Бойка продовжують у Рівному. Відомий на все місто розплідник мастифів, який знаходиться на радіозаводі, сьогодні повинен бути добровільно закритим. Такий вирік виніс суд. Проте виконавча служба знову не змогла потрапити на територію заводу, бо невідомі закрили вхід зсередини. Доступу до території надано не було, двері відкриті не були, але зовнішнім оглядом, там через забор, через територію навчального закладу можна було з'ясувати, що жодних дій на виконання рішення суду боржником не виконано, розплідник собак не знесений, окрім того, наявні собаки, наявні вольєри. Тому, згідно чинного законодавства, ми зараз зобов'язані його штрафувати, що і буде зроблено. І буде наданий новий термін, 10-денний робочий термін для добровільного виконання. Після чого, знову ж таки, до боржника застосовується штраф і у випадку можливості виконання без участі боржника організовується примусове виконання, що і буде зроблено. Пробратися у середину розплідника вирішили і патрульні, яких викликали представники виконавчої служби. Втім, марно. У них теж нічого не вийшло. Ну дивіться, як, ну, бо дверима тут дійсно ніхто не бере. Тут питання в тому, щоб зайти от на... Аби порахувати хоч приблизно, скільки собак на території заводу, виконавча служба зайшла до найближчого сусіда – Міжнародного економіко-гуманітарного університету. З його вікон не лише добре видно, але й надто добре чутно галасливих сусідів. Ну, сусідство собачого розплідника, який зараз розміщений на території радіозаводу, з нашим університетом є надзвичайно небезпечним, як і для працівників, і особливо для студентів. Був випадок декілька місяців назад, коли дві собаки вийшли за межі території розплідника і знаходилися на території університету. На жаль, всі зусилля влади, судів, інших органів не приводять до позитивного результату. Собачий розплідник на сьогоднішній день діє. Собаки знаходяться буквально під стінами університету. Вони навіть інколи заглядають у вікна, і ми з цих кабінетів вимушені були удалити співробітників в зв'язку з тим, що це несе небезпеку. Взяли під контроль собачу справу Бойка і представники національного корпусу. Вони неодноразово бойкотували розплідник та намагалися зупинити його роботу. Кажуть, і надалі допомагатимуть рівнянам. Ми починали рух свій з просто звичайних мітингів, які, ну, просто попереджувальні такі акції, і вже, ну, я думаю, хоч якісь мінімальні плоди це принесло, так як виконавча служба вже, якщо я не помиляюсь, 4 рази намагаються вчинити відповідні дії, це забрати цей розплідник з території радіозаводу. Єдина проблема – це те, що немає куди їх перемістити. І на цьому це і закінчується на даний момент. За останніми, щоправда, неточними підрахунками, на території розплідника нині проживають понад 300 собак. Куди їх подіти після закриття розплідника, нині не знають ні виконавча служба, ні комунальники. Останні, правда, обіцяють прийняти до себе 10 псів. А ось що робити з рештою, наразі невідомо. До слова, вартість одного пса перевищує мінімальну зарплату в Україні у декілька разів. Дмитро Мельничук, Павло Стецюк. У ритмі подій.